2500 кілометрів та 6 американських штатів подолав на велосипеді харків'янин Макс Бурцев. Вірджинія, Кентукі, Іллінойс, Індіана та Колорадо. На увесь шлях у мандрівника пішло 18 днів. Повернувшись із подорожі, Макс розповідає, хоча й був раніше у Америці, цього разу враження від країни абсолютно інші. Я був уверений, що Америка – це така пустиня і город. Ну, таке моє було представлення в основному на маршруті. А оказалось, що там дуже високі, круті і холмісті гори. И вот как раз первое, куда я попал, это в Западную Вирджинию, несмотря на то, что было очень красиво. Я проклинав її, на чому світ стоїть. Перший тиждень велосипедиста супроводжували зливи, тому доводилось ночувати на автозаправках. Щодо місцевих жителів, Макс відзначає неабияку відкритість та посмішки на обличчях. Особливо здивувався, каже екстремал, коли американець впустив його у свій дім, навіть не знаючи, хто він і звідки. Я дуже дивлявся, коли американець, який мене ніколи не бачив, він все, що знає, це адрес моєї почти. Он понимает, что я не русский, не русский, не американец. И он без проблем дает мне адрес своего дома, говорит, где находится ключ, просит заходить домой, и, пожалуйста, чувствуй себя как дома. Мандрівник їхав приблизно по 9 годин на день. Жив у наметі, харчувався лише консервованими ананасами та водою, інколи пив молоко. Окрім квитків до США та назад, за усю подорож Макс витратив лише $250. Говорить, такі мандрівки потрібні, аби на якийсь час вирватися із зони комфорту, перестати грати соціальну роль та розширити грані своїх можливостей. Макс уже подорожував автостопом по Шотландії і тепер мріє побувати у Ісландії, на Алтаї та перетнути Азію. Я, може бути, на газонокосилки пройду страну. Или, не знаю, на ослі прокачуюсь. Ну, неважно. Тобто, мені головне, щоб кожна моя поїздка, вона була в якомусь такому форматі, який для мене був би новий. Макс говорить, якщо хоча б одна людина піде його слідами, вважатиме одну зі своїх місій виконаною. Головна його порада такій людині – не слухати жодних порад. Тоді подорож буде непередбачуваною і багатою на враження. Олександра Парфьонова, Андрій Домовий, агентство телевізіння «Новості».